Тернопільський перинатальний центр «Мати і дитина» опинився під загрозою зникнення. В обласній раді не лише анонсували, а й швиденько напрацювали механізми, як з'єднати пологовий з обласною дитячою лікарнею. Документи в травні відправили Міністерство охорони здоров'я. Медики пологового, як і їхні колеги з дитячої лікарні, кажуть, новина застала їх зненацька. А пояснення на неї, які чують лише через місяць після подання документів, вважають маніпуляцією фактів. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 28 квітня 2023 року зазначається, що створення госпітальних округів і для, знову ж таки, забезпечення якісного надання медичної допомоги населенню передбачає включення одного, не більше, одного надкластерного закладу і, відповідно, в об'єднанні з іншими лікувальними закладами. Питання доцільності об'єднання двох надкластерних закладів. Велике питання, і воно не відповідає чинному законодавству і чинним документам, які ми сьогодні маємо. Натомість керівниця Департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко запевняє, що це законно. І що статусу надкластерності немає поки що жоден із закладів – ні пологовий, ні дитяча лікарня. Чи має перинатальний центр статус надкластерності? Зараз ніхто не має. А коли воно буде? Як затвердить Міністерство охорони здоров'я. Зараз є юридична назва, оце є рівень такий. У випадку, якщо і дитяча обласна лікарня, і перинатальний будуть обидва надкластерними, чи за законом їх можна об'єднати? Можна. Таке передбачено. Так. Так. Медики перинатального вкотре наголошують, що рішення робочої групи, яка засідала 4 квітня, потребувало доопрацювання. Цьому свідчить висновок робочої комісії з питань законності, який надали 27 квітня. Проте Ольга Ярмоленко повідомила. Комісія законності засідала тоді вже, як документи були в Міністерстві охорони здоров'я. Подивіться податок. Чи буде вони розглянуті? Та вже все в міністерстві. Ми відповідно до постанови 1 травня надали документи Міністерству охорони здоров'я. Та й основною причиною об'єднання двох закладів у робочій групі називають покращення якості неонатальних послуг, тобто ще кращого піклування про недоношених немовлят. В перинатальному центрі будуть народжувати, а в дитячій лікарні – виходжувати. А медики б'ють на сполох. Це дітям не допоможе. Більше того, може нашкодити. Це підтверджують і фахівці в роботі з неонатальними центрами. Нас цікавить кінцевий результат. Як може керівник галузі, який керує медициною в регіоні, сказати, що транспортування покращить у нас показники. Ну, чесно, я не вірю. Якщо ви вірите в це, то скажіть мені про це. Якщо людина знаходиться в важкому стані, в крайньому випадку транспортування в заклад рятує її. Але коли вона знаходиться в закладі, де надаються всі допомоги і повний спектр, і показники, ну хто розуміє, що таке показники малюкової смертності, неонатальної, тобто це скільки дітей помирає. Ніхто не рахує, скільки вижило їх після такого транспортування, і якби їх не транспортували, скільки б з них не було якихось вад. Якщо заклади знаходяться на відстані 5 кілометрів один від одного, скажіть, будь ласка, як керівник відділення зможе вирішити будь-яке питання, будь-яке, службову записку направити у керівника, він де сидіти буде? Ну, в якому місці? Посередині десь, в центрі, між закладами? Ну, це така безглуздість. Медики хочуть, аби їх почули і не вирішували подальшу долю перинатального центру необдумано. Питання хитре. Так? Оскільки в Міністерстві охорони здоров'я йде погодження, умовно кажучи, воно попадає в Кабінет міністрів, і Кабінет міністрів готує ще одну постанову щодо остаточного вирішення. Оскільки у нас сьогодні у країні військовий стан, і керуючись військовим станом, ви розумієте, так? Що може бути два варіанти. Чи піде на обласну раду по постанові цій, що зараз є, чи постанова буде змінена, і тоді голова цивільної військової адміністрації одноосібно це зробить, так вирішить долі перинатальних центрів, закладів охорони здоров'я, так, і людей просто одним підписом чи ні. Подальшу долю перинатального центру «Мати і дитина» у Міністерстві охорони здоров'я будуть вирішувати 15 червня.